Вітаємо вас, шановне товариство. Точка росту в ефірі телеканалу АТВ – науково-популярна передача про проблеми сталого розвитку Сумської області. Шановні добродії, сьогодні ми вирішили поговорити з вами про мовну проблематику. Фактичною причиною нашої розмови є наукова конференція, яка днями відбулася. Її назва «Мова держави основа». Але ми поговоримо про мовну проблематику у цілому. Я з задоволенням представляю вам нашого гостя Сергій Пятаченко, кандидат філологічних наук, доцент кафедри Сумського державного університету імені Антона Семеновича Макаренка, заслужений працівник освіти України, письменник, член Національної спілки письменників України, громадський діяч. Доброго дня, пане Сергію. Добрий день. Пане Сергію, як би ви окреслили у загальних рисах проблематику українська мова у Сумському регіоні та її стан? Ну, по-перше, я хочу сказати з приводу конференції. Конференція відбулась, вона була вдалою, а оскільки це була перша така спроба виходу за рамки таких герметичних конференцій, які проводяться у навчальних закладах, це була об'єднальна така навколо певної ідеї, в якій брали участь представники і громадськості, і влади, і вищі навчальні заклади, і вчителі, і письменники, і музейники. Тому я вважаю, успіх безперечно є, хоча є далі куди рухатись, і ми вже побачили певні проблеми, як самої конференції, і вже були позначені оці певні мовні проблеми в сумах, про які можна говорити і про які ось сьогодні піде мова. Відразу я хотів би сказати, що територія Сум і взагалі ось Слобожанщини, як не дивно, але вона належить до київсько-полтавського мовного діалекту, про що свідчить карта 1871 року Чубинського і Михальчука, і об'єднує нас, наприклад, із Білою Церквою, що нагадує про те, що Суми заснували вихідці із містечка Ставище на Київщині, козаки. І, відповідно, ось ми маємо пряму таку генетичну базу, зв'язок із центрально-київськими мовними діалектами. І, безперечно, Сумщина, і письменники, і фольклор долучилися до творення української сучасної літературної мови. Тому наша заслуга тут безперечна. Але в той же час є і цілий ряд проблем. Пане Сергію, я знаю, що ви проводите опитування студентів щодо їх ставлення до мови. Ми бачимо цю інформацію в соціальних мережах, а все ж таки хотілося, щоб ви розповіли про хід цього опитування, можливо, якісь попередні результати є. Так, ну таке цікаве дослідження, воно виникло якось спонтанно за ініціативи самих студентів. Розмовляючи з ними, я побачив, що це люди, які вважають своєю рідною мовою українську мову, добре її знають, але в побуті спілкуються зазвичай російською мовою. Тому виникли ось такі розмови, дискусії. Багато з них, хто вперше про це задумався, чи є в цьому логіка бути українцем, народитися в Україні, вважати рідною українську, а спілкуватися іноземною мовою. Тому називались різні причини. І те, що Суми – це близько до кордону, і соціальні мережі, і вплив батьків, які народжені в Радянському Союзі, російські фільми, серіали, книжки російські, які вони читають, предмети деякі викладаються в університетах російською. Тому дехто написав якісь есе, роздуми на цю тему. Ну, а так продовжується анкетування, і з результатами, я думаю, ми познайомимось трохи пізніше, бо в цьому сенсі є ось певний алогізм з точки зору науковості навіть, що люди рідною вважають одну, а спілкуються іншою. Пане Сергію, я би хотів сказати про Ірландію, ірландську націю. Ну, хто ірландців може докаряти в тому, що вони не патріоти? Однак там ірландська мова зникає, 7% говорять ірландською мовою. Я це до чого? Ну, ось вважається, що ось білінгвізм – це нормально. От те, що ми говоримо українською, коли це треба, ну, наприклад, держслужбовець говорить при виконанні службових обов'язків українською. Але
переходить на російську через те, що він, ну, мовляв, ось зі мною говорить на російську, і я говорю теж на російську, бо це толерантно, це правильно, це вияв поваги. От, на мій погляд, така білінгвальність не є правильною. Яка ваша точка зору з цього приводу? Ну, тут ви правильно окреслили і приклади Ірландії, до якого ми ще, можливо, повернемось, дуже слушний, бо там теж така проблема, вона пов'язана з типовістю колоніальних країн, які відчувають тиск власне сусідньої країни, в даному випадку у них англійської, у нас російської мови, культури, засобів масової інформації, книжок і так далі. Вони для цього багато що роблять, але багато хто із ірландців вважає, що простіше ось приєднатися до англомовного тренду, хоча в той же час вони ображаються, коли їх плутають із англійцями, вони відстоюють свою ідентичність, так як і ми, до речі, але говорячи російською, наших сприймають як росіян, а вони говорять англійською, їх сприймають за англійців. І я читав теж це дослідження, там у висновках цей автор-журналіст сказав, що має відбутися якийсь сейсмічний сув такий, щоб ірландці стали патріотами щодо мови, наприклад, він каже, це може бути війна. На жаль, в нашому випадку війна не спричинила мовного такого переходу на рідну мову, хоча, як стверджував сам Путін, приводом, можливо, не причиною, а приводом цієї війни була саме ось з його боку така причина, як захист російської мови, ну, відповідно, тобто атака на українську мову. Це виявилось навіть в Сумах, ми пам'ятаємо, в прояв патріотизму фарбувались там лавки, вивішувались прапори державні, але ось щодо переходу на українську мову, як такого загального масового не відбулось, хоча можна навіть стверджувати, що Путін зробив якнайбільше стимулювати, популяризувати українську мову, і більшого стимулу, ніж загроза пряма військова від нього, важко було б уявити. Але ось такого випадку не сталося. Щодо білінгвальності, то тут у нас склалась така ситуація, подібна до середньовічної Європи чи Русі, коли одна мова використовується як офіційна, а інша для особистого вжитку. Там в Європі це латина чи якісь народні мови, у нас це старослов'янська чи церковнослов'янська, і, відповідно, місцеві діалекти рідні. Але у нас сталося якраз навпаки, що рідна мова у нас використовується зараз як офіційна мова, і державна в тому числі, а особистою мовою є іноземна мова російська. Ну, в даному випадку я говорю лише про українців, про національні меншини, які там мають своє право згідно Конституції, ми не будемо говорити. Тому ось ситуація є складною, і є два напрямки, за якими нам треба диференціювати. Це перша мова офіційного вжитку, і тут у нас є, безперечно, успіхи. Це мова державних органів, де відбулися певні зрушення, школа. Найбільше, я вважаю, успіх – це школа, вона є осередком і патріотизму, і мовної ідентифікації, і національної ідентифікації. Велика подяка нашим вчителям. Література зробила великий прорив. Ось я був минулого року в конкурсі «Книга року» серед експертів, то нам надіслали більше сотні нових романів українською мовою, які всі заслуговували ось на високі відзнаки. Років 10 про таке важко було уявити. Пісні з'явилися українською мовою, квоти на радіо, переклади в кінотеатрах мультиків і фільмів. Ну, це надзвичайно щось високоякісне, ні в яке навіть порівняння із російськими перекладами не може йти, бо вони і кумедні, вони дотепні, вони веселі, вони такі цікаві з мовного плану. Тому ось фільми в кінотеатрах – це великий прорив. Але ось, наприклад, бізнес і сфера обслуговування, тут такі успіхи значно скромніші вже. Бо мова обслуговування, вивісок, реклами, відсутність меню українською мовою – це ми спостерігаємо в Сумах часто. А пане Сергію, хотілося б поговорити про деякі такі часткові проблеми, пов'язані з мовою. Ось проблематика власних імен. Що ви скажете, як би ви прокоментували тут стан? Ну, тут є, відразу хочеться сказати, що власні імена не є власністю особи. Як це не парадоксально звучить, це є власність мови.
Тобто кожна мова витворила якісь власні імена, німці свої, там, ірландці свої, там, французи свої, і українців є свої імена, можливо, вони там іншомовного походження, чи грецькі, чи римські, чи ще якісь інші, але вони адаптувалися і стали вже ось в українських формах. Але коли ми подивимось, ось я виписав, як минулого року найпопулярніші імена і як називали по Україні. Ось Кукла, Золушка, Фаустіна, Япіла, чи Япіла, Присцила, Аяру, чоловічі Роял, Харлампій, Мухамед Алі, Шавкав, Бек, Одіссеас і тому подібні. Це про що говорить? Про слабкий зв'язок батьків із рідною мовою, з рідною культурою. Вони намагаються своїх дітей якось вписати в щось інше, але не в український простір. Бо коли ми потрапляємо кудись і бачимо там імена, ну, наприклад, там якісь Джордж, то значить це буде Англія, а якщо там якісь польські імена, значить це ми в Польщі. А ось українських імен тут вже є проблема, хоча, безперечно, батьки мають право називати будь-якими іменами, але з цього боку, мені здається, повинна бути певна державна політика наших РАКСів, де могли бути консультанти, які б пропонували, по-перше, питомо українські імена, а по-друге, хоча б записувати ці імена так, як це відповідає нормам української мови, там Кристина, а не Крістіна через «і», або і Христина, ну і інші якісь форми, коли записується там Алексій там, чи Василій через український «і». Це, безперечно, є така проблема і з мовою, і те, як будуть називатися українські діти, треба думати, треба думати. Ось ще хотілося би спитати про таке. Ну, іноді деякі, аби виглядати розумними у кампаніях, да, от, вони вживають слова, які, ну, явно запозичені з англійської. Наприклад, замість того, щоб подію назвати подією, говорять івент. І очікується, напевно, що таким чином будуть вважати, що він якийсь розумний. Да? От проблема англіцизмів, як би її прокоментували? Є така безперечна проблема, і не стільки в компаніях, як ви говорите, скільки в офіційному просторі, наприклад, в засобах масової інформації, молоді журналісти намагаються демонструвати свою інтелектуальність таким чином, що замість питомо українських слів використовують англіцизми навіть там, де є наші відповідники. Як ви вже правильно сказали, ці всі івенти, т'ютори, ресерчинги, воркшопи, коучі, фасилітатори і тому подібне. На все це є якісь українські відповідники, навіть якщо вони іншомовні, але вони вже прижилися. І це проблема пов'язана із одного боку з психологічною, а з другого з мовною проблемою. Мовна в тому, що люди слабо знають українську мову і відчувають слабкий зв'язок з нею і з українською культурою. А друге, це психологічно, вони намагаються окреслити ось такий для себе інтелектуальний простір, що це ось ми ось говоримо такою розумною мовою, а всі інші говорять якоюсь відсталою, регресивною мовою, а ми рухаємось вперед і говоримо ось цією мовою, на яку уже важко реагувати. І я навіть вже бачив словники, які перекладають ось цю мову на традиційну, звичайну. Ну, як на мене, особисто мене це більше дратує. Ну, якщо ти використовуєш таке слово, це що означає? Що ти вважаєш, що немає аналогу у твоїй рідній мові? Ну, от моя позиція така. Пане Сергію, от хотілося б ще якось прояснити ситуацію з так званими фемінітивами. Ось іноді думаєш, як правильно, директорка, завідувачка, ось Що тут відбувається у плані цих от фемінітивів, як би ви прокоментували? Ну, фемінітив – це відповідники до чоловічих назв, там працівник, працівниця, письменник, письменниця, і вони давно, до речі, вже увійшли в українську мову, ще в словнику Лаврентія Зизанія 17 століття, ми зустрічаємо їх. А в традиційному словнику української мови 70-80-х їх більше 3000. І українська мова вже виробила там, де жінка зайняла повноправне своє місце, вчителька, студентка, там і так далі, вони вже є, художниця є. Але останнім часом, в зв'язку із феміністичними, гендерними, модними тенденціями, які зазвичай не місцевого, а якогось іноземного походження,
намагаються проштовхувати масове вживання, коли вже не член-кореспондента, членкиня-кореспондентка, менеджерка, фотографиня і інші ось такі форми, які не є властивими, поки що не є властивими для української мови, то це безперечно таке форсування, яке не підтверджене чинним правописом. Що говорить нам чинний правопис? Що вони можуть бути фемінітиви, але в межах розмовного стилю, можуть допускатися в публіцистичному стилі і в художній літературі. Але офіційно, навіть якщо вона вчителька, то звання «заслужений вчитель» уже буде. Якщо вона директорка, то в трудовій книжці вона буде записана директором якогось закладу. Ну і так далі. А крім того, що я зустрічав деякі жінки, вважають це ось якраз навпаки, не гендерним підвищенням, а гендерним приниженням. Тому що директорка вважається як щось таке менше, ніж директор. Зрозуміло, що якщо потрапляєш у російськомовне середовище і заговорити українською, тут треба ще подолати певний психологічний бар'єр, і усі, напевно, побоюються ось так званого осмикування. Да? Що б ви сказали з цього приводу? Ну, є такий ось мовний пуризм, коли усім хочеться чути ідеальну українську мову і від інших, і від себе. Але, безперечно, так не буде. Всі ми помиляємось, ми живі люди, тим більше ми живемо в умовах постійного бомбардування з боку іншої мови. Це впливає на наголоси, які ми постійно плутаємо, на лексичний який склад. Ми іноді можемо вживати русизми, кальки. Що, в принципі, нічого страшного. Головне – переходити, краще говорити погано рідною мовою, ніж гарно говорити чужою мовою. Тому цей процес не треба робити зауважень. Я, наприклад, ніколи студентам, навіть якщо вони помиляються, під час виступу не роблю зауважень. Ну, якщо вона там розказує про вірші, а треба вірші. Я дослухаю до кінця, і навіть не в формі зауваження, а скажу, що вчити вірші класиків – це потрібно. І людина задумається, як же вірші чи вірші, подивиться в словник і перевірить. Тому тут треба бути толерантніше, якось доброзичливіше. І головне, що не осмикувати інших, не шукати русизмів там, де їх немає, бо дуже часто кажуть, та ні, це русизм, ми такого вживати не будемо, навіть якщо це питоме українське слово. А якщо ми подивимось на творення російської мови, то величезний вплив на неї був української лексики, і багато слів туди перейшло із давньоруської, із сучасної української мови. Тому шукати чорну кішку в темній кімнаті не потрібно. Треба рухатись, треба максимально переборювати ось оцю психологічну проблему. Бо ви на початку сказали про офіційну, а є ось друга складова – це особиста мова. Ми поки що туди не втручаємось і говоримо, що людина має право говорити як завгодно у себе вдома. Але насправді це величезна проблема, бо всі ті заборони, лінгвоциди української мови нарешті почали діяти. Ні валуївські циркуляри, ні ємські укази не зробили такої шкоди, як зараз робимо ми з вами. Кожен із нас є міністром Валуєвим, Олександром Третім, іменем якого, до речі, чомусь була названа у 2007 році одна з гімназій. Ми зараз більше робимо шкоди українській мові, коли ми відмовляємось від ними, будучи при цьому українцями. Це, безперечно, та проблема, яка нарешті наздогнала, спіткала, і ми маємо щось вирішувати на психологічному рівні. Пане Сергію, ось ви говорили про толерантність і мовне питання, деякі пов'язують із толерантною Європою, чи дійсно тут є аналогії, які виправдані? Взагалі про такі аналогії можна говорити? Кожна європейська нація в певний час стикалася з такими проблемами, як і Україна. Особливо, якщо вони були в складі якоїсь імперії. Австро-Угорської, Чехи, там, наприклад, сильно боролися за чеську мову і перебороти ось ці німецькомовні тенденції. Італійці практично забули італійську мову наприкінці 19 століття, і масово держава підтримувала якихось вчителів, навіть не дуже, можливо, підготовлених, але щоб вони оцю мову Данте і Петрарки повернули в широкий вжиток. Така ж проблема була в Греції, в Албанії, у Франції. І до цього часу існує проблема впливу англомовного середовища, тому у них є маса жорстких законів, які обмежують вживання іншомовної реклами, іншомовних пісень, іншомовних фільмів. І ось один із керівників
Франції щодо прийняття їхнього закону, сказав, якщо існує загроза для мови народу, це означає, що є загроза і для існування держави. Оскільки і наша ось конференція, вона називалась «Мова держави – основа», тому безперечно, ну точніше, основа нації. Мова – це основа нації, а вже нація мусить створити державу. Інакше, якщо вона розчиняється, бо було дуже багато народів і націй, які втратили свою державність, потім втратили мову, і, власне, і самі вони зникли, ми їх уже і навіть не можемо згадати, де вони були і хто вони такі. Погібоша, аки обри. Ви знаєте, пане Сергію, після оцих трагічних подій на сході України, коли розпочалося це збройне протистояння, я звернув увагу, як у Сумах святкували День Незалежності, я звернув увагу, всі вийшли в вишиванках, всі говорили українською, не хотілося би думати, що нам, нашому суспільству, потрібне якесь потрясіння ось таке, для того, щоб ми зрозуміли значення мовної проблематики. Як все ж таки, на ваш погляд, що б ви порадили ось суспільству, що б ви порадили для того, щоб ця мовна проблематика вирішилася у позитивному напрямку? Ну, по-перше, ви цілком слушно вказали на те, що найбільшим ось потрясінням для нас стала війна, і вона все ще триває. Якби хто не вважав, що втомилися, що це не війна, що це щось інше, існують вже якісь там інші думки з приводу Росії і цієї ситуації, але для нас це ситуація постійно загрозлива, бо, як казав Путін, там, де закінчується російська мова, до тих пір йдуть російські інтереси. Тобто будувати українську державу іншою мовою, зокрема російською, можна, але це величезні ризики. Як хтось сказав, що щоб не будуй російською мовою, виходить Росія. Наше завдання – побудувати Україну, бути убезпеченим і самим, і для наших дітей. Тому якраз ось українська мова, певне культурне відокремлення, мовне відокремлення від Росії для нас необхідно, бо у нас є західний кордон чітко, а ось східного кордону немає. У нас культура така не чітко окреслена, де наше, де не наше, мова перетікає туди-сюди, інші якісь зв'язки. Тому ось побудова такого культурно-мовного кордону, де б було чітко ось це ми, а це наші сусіди, з якими треба бути доволі обережними, бо за підрахунками істориків це 22-га російсько-українська війна і, відповідно, можливо, не остання. Тому треба дбати про національну безпеку, а мова тут є якраз однією із важливих складових. І Суми залишаються ось таким форпостом, бо ми зараз бачимо зі сходу та з заходу України, там угорці, поляки висувають певні претензії, ну а у нас ось Росія і Суми мають тримати цей мовно-культурний кордон, і на кожному сумчанинові лежить така відповідальність особиста, не чекаючи рішень, а ми всі сподіваємось, до речі, на прийняття закону про мови, яке б зняло певні проблеми в цьому напрямку. А тим часом кожен може зробити якісь елементарні речі. Ну, наприклад, перевести свої телефони, ноутбуки на українську мову користування, дописи писати в соціальних мережах українською мовою, фільм завантажити чи подивитися в інтернеті українською мовою, книжку відкрити, теж почитати українською мовою. Ну, а наступний крок уже нічого страшного, я сподіваюся, ніхто не вкусить, якщо ти в маршрутці крикнеш не остановочку, а попросиш зупинку, я думаю, що водій зрозуміє і зупинить. Так само і інші якісь речі можна звертатися до офіціантів. Вони теж не з Рязані і не там з Саратова. Вони зрозуміють, якщо ви попросите каву, а не кофі. Тобто якийсь з цього боку вплив, я думаю, буде створювати комфортне, дружнє для української мови середовище в нашому місті. Дякуємо, пане Сергію. Шановне товариство, це була передача «Точка росту». Ми з Сергієм П'ятаченком обговорювали сьогодні мовне питання. Ми сподіваємося, що вам з нами було цікаво. До нових зустрічей на телеканалі АТВ. До побачення. До побачення.